2 роки не комік, а президент. Володимир Зеленський вже 2 роки як обіймає посаду президента України та гаранта Конституції. З нагоди цієї події він скликає величезну прес-конференцію. Більше 200 акредитованих журналістів із різних засобів масової інформації. Всіх запросили на державне підприємство «Антонов». Саме тут створили найбільший та найважчий літак у світі – українську мрію. Якою бачить Україну Володимир Зеленський за 3 роки? Яка в нього українська мрія? Та й чи українська вона? Про це сьогодні обіцяє розказати сам гарант більш детально. Журналісти з регіональних ЗМІ, всеукраїнських медіа та акули пера за кордону не отримали акредитації на захід лише ті, хто був неактивним. Як і завжди, цього року у команді «Зе» не переставали дивувати. Ангар держпідприємства «Антонов» на кілька годин переобладнали у медіазліт. І від дощу сховатися можна, і про українську мрію розповісти. До журналістів Зеленський виходить на фоні літаків. І хоча цілий світ відзначав День вишиванки, гарант для зустрічі з медіа обрав стиль більш офіційний. Темний костюм, світла сорочка та краватка. І зрозуміти Зеленського можна, бо за кілька годин до цього мережа вибухнула обуренням через привітання президента зі святом. Для публікації він з дружиною замість української вишиванки сфотографувався у російській косоворотці. У своєму початковому спічі про українську мрію Зеленський набагато впевненіше, ніж раніше. У нього добра українська мова та час від часу російські словечка усе ж намагаються пробитися. Побудувати дійсно країну мрій. Питання не тільки в літаку, побудувати країну мрій, підняти нашу країну дуже високо вгору, як піднімається Антонов, і щоб вона була на висоті інших потужних, демократичних, цивілізованих держав України. Головне питання повістки денної – святкування 30-річчя незалежності України. Зеленський розповів про спеціально розроблений символ, квітку, унікальні конференції та великий парад. Це кардинально суперечить його риториці дворічної давнини, коли парад називав недоречним. Буде парад. 30-річчя нашої незалежності, парад буде військовий, парад буде великий. Як на суші, так і на воді. Змінилася риторика президента і щодо міністра внутрішніх справ Авакова. Якщо ще минулого року розслідування вбивства журналіста Шеремета називав особистою відповідальністю Авакова, то тепер вже запевняє – на суди та правоохоронні органи не впливає. Натомість сумнівається у винуватості підозрюваних та навіть де з ким переписується. Особисте спілкування з Яною Дугар показав журналісту телеканалу «Наш». Ну, не треба говорити. Дякую. Я ж вам показав. Останнє слово дякую. Якщо незаконно було засуджено цих людей і те, що вони перебували за ґратом, мені не все одно. Доказів 100% ще немає про те, що вони не винні, чи вони винні. Дивіться, на щоп'ятниці ви побачите багато всього. Так Зеленський анонсував засідання Ради національної безпеки та оборони, за яким країна і без того стежить уже не перший місяць. У спілкуванні з журналістами президент оголосив кінець епохи Медведчука. А от кінець епохи бідності йому здається вже не таким і близьким. Менш радикальним за 2 роки на посаді Зеленський став і щодо припинення війни та формату перемовин. Каже, план спілкування ще себе не вичерпав. На паузу його поставив коронавірус. Ми бачимо зараз дуже повільне зменшення кількості військових Російської Федерації. Важливим здобутком 2 років свого керування назвав закон про референдум. Хоча прес-конференція тривала 3 години, можливість поставити свої запитання президентові дали не усім. Не розумію цієї практики, навіщо акредитовувати таку велику кількість журналістів, якщо половина з них не отримає можливість ставити запитання. Виходить, що ми тут робимо? Ми витрачаємо 3 години свого часу на те, щоб посидіти і вживу послухати президента? Це викликає величезні запитання. Із найгострішого почутого від ЗМІ, чи не соромно президентові за людей, яких привів до влади? За деяких гравців зі своєї команди йому зізнається таке соромно, втім відповідати за їхні дії не буде. Совість, каже, у кожного персональна. Марія Шеменська, Олег Галів, підсумки наживо, телеканал НТА. Прем'єра на телеканалі НТА. Підсумки наживо. Усе найголовніше за тиждень.
Журналістські експерименти, гостра аналітика та особливий погляд зі Львова на події в Україні. Вмикай НТА щоп'ятниці о 19:00.